У вересні у вітринах Центральної міської дитячої бібліотеки працює виставка «Екскурс. Варшава. Вікно до Польщі». І сьогодні відбулась її презентація. Це виставка – одна із серій виставок, які спрямовані на полікультурне виховання наших читачів. Мешканці міста і наші читачі можуть ознайомитися з цікавою літературою, яка надана бібліотеці, з цікавими світлинами Варшави. У нас дуже багато цікавої літератури, яка може розказати читачам про різні країни. До Дня міста Кременчуку передали книжки іноземних країн українською мовою. Книги надали Генеральне консульство Республіки Польщі в Харкові та посольство Азербайджанської Республіки в Україні. Ці книжки розподілили серед бібліотек міста, щоб кожен містянин міг прочитати книгу та дізнатися історію та культуру інших країн. Ті книжки, з яких можна довідатись про те, що таке Варшава, і історії, і культурні заходи, які проходять в Варшаві, щоб знати столицю нашої сусідньої держави, дружньої до нас, до України, Польщі. Ми дуже вдячні нашим бібліотекарям, які відгукнулися, підтримали наше управління культури і туризму, яке теж ініціативу Інституту розвитку Кременчука підтримало. І це добра справа. Виставка у Кременчуці триватиме до 14 вересня. Тож протягом 2 тижнів кожен може насолоджуватись чудовими краєвидами Польщі, відображеними на світлинах у вітрині. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.